Черкаської області зі Львова їхали. А якщо попередні збили нас. Збили, так? Так. З якого боку? Я зліва. Зараз подзвоню до цього чоловіка, ми спитаємося. Главний, на зелений світофор. Чоловік каже, що він їхав на зелений. Видно було. Ми їхали на зелений світ. У вас реєстратор є? Ні, немає реєстратора. Ми тільки автомобіль. Три години все сталося приблизно назад? Хвилин 20 назад. Злочинським відділом поліції проводиться огляд місця дорожньо-транспортної пригоди на дорозі Львів-Тернопіль-Раворуська, яка відбулася в місті Золочі на перехресті вулиці Січових Стрільців та об'їзній. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди зіткнулися два транспортні засоби – це автомобіль марки «Хонда» та «Renault Megane». Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди пасажир автомобіля «Хонда» знаходиться із тілесним ушкодженням в Золочівській районній лікарні, надається медична допомога. Причина ДТП на даний час встановлюється.